привіт! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. Мер Мелітополя Іван Федоров очолить Запорізьку обласну державну адміністрацію. Його кандидатуру погодив Кабмін. Ув'язнений запоріжець наживався на військових. Будучи у СІЗО, він публікував в інтернеті оголошення про продаж амуніції, дронів та тепловізорів. Отримував передплату і блокував покупців. Так він кинув на 100 тисяч гривень 8 військових. Тепер термін ув'язнення шахрая може подовжитись ще на 8 років. Активи екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва та колишнього топ-менеджера заводу Кононенка хочуть стягнути в дохід держави. Мова про 30 одиниць нерухомого майна, корпоративні права, зокрема, на «Моторгарант» та Вінницький авіаційний завод, майнові права на торговельні марки та патенти на промислові зразки. Українців на тимчасово окупованих територіях не будуть позбавляти українського громадянства, якщо вони примусово отримали російський паспорт. Це передбачено у проєкті закону, який президент вніс до Верховної Ради. Однак, якщо людина служить на боці РФ, засуджена за злочин проти нацбезпеки України чи тероризм, або добровільно отримала паспорт країни-агресора, її таки можуть позбавити українського громадянства. Контрафактні сигарети на суму майже 200 тисяч гривень вилучили поліцейські з магазину в Комунарському районі Запоріжжя. Близько 3 тисяч пачок були без марок акцизного збору. На продавчиню склали адмінпротокол. Касетний елемент РСЗВ «Ураган» виявили працівники ДСНС у Запорізькому районі. Його знищили піротехніки. Також рятувальники підвезли у прифронтові міста та села більше 40 тонн технічної та 300 літрів питної води і 300 кілограмів продуктів. Офіцери Служби освітньої безпеки заступили на охорону шкіл у Запорізькій області. Зараз вони проходять стажування. Будуть чергувати у 7 навчальних закладах, які працюють у змішаному форматі. До слова, вже тиждень за таким форматом навчаються у Кушугумській гімназії «Інтелект». Більше новин у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.